Привіт, це Іван. А це Денис. А позаду нас наші перші електрички. Як ви можете бачити, наші машини зараз заряджаються від оригінального роз'єму GBT. А як можливо, спитаєте ви? Дуже просто. Знайшлись люди, які побачили перспективу розвитку GBT-інфраструктури в Україні. І ми хочемо вам сказати, що не дивлячись на ситуацію в країні, цей розвиток дуже і дуже помітний. Зараз ми знаходимося біля станції вітчизняного виробництва компанії ICG Energy. Саме вони разом з оператором Flash ще у 2021 році встановили першу публічну зарядну станцію з GBT-роз'ємом у місті Києві. І на цьому вони не зупинились. Якщо відкрити їх додаток ChargeX, то ми побачимо вже понад 20 станцій по різних напрямках та у різних містах України. Наразі у них є два типи станцій. Перша – з двома автономними портами GBT по 40 кВт кожний. Перед нами якраз зараз така сама станція. Або 40 кВт GBT та 40 кВт ЧДМО. На такому типу станції одночасно може заряджатися два електромобілі. Другий тип станції – це станції на 40 кВт з портом GBT та ЧДМО, або у комбінації з роз'ємом повільної зарядки. Даний тип станції дозволяє заряджати лише один тип обраного швидкого роз'єму або паралельно з повільним портом. Але скажемо вам по секрету, що незабаром вони почнуть встановлювати станції потужністю 80 кВт та більше. Так давайте оглянемо цю станцію. Оскільки дана станція може видавати одночасно по 40 кВт на свої оба порти, ми маємо два рідкокольорових дисплеї. На дисплеях світиться основна інформація, скільки ампер зараз йде в вашу машину, також є, з якою потужністю заряджається ваше авто, і показує відсоток заряду вашого акумулятора. Все досить просто. Зараз ми приїхали на іншу зарядну станцію також українського виробника. Виробником цієї станції є компанія EFTA Enterprise. І цікава станція тим, що на зараз у Києві це є найпотужніша станція, яка за технічними характеристиками видає 120 кВт потужності. Вона запускається з додатку тока. От давайте зараз і перевіримо. Але хочу зразу сказати, що моя машина не споживає стільки потужності. Максимально можливу потужність, який переймає Volkswagen ID4 з оригінальним портом GBT, є до 100 кВт. Пробуємо. Шукаємо наш коннектор GBT. Вставляємо його в автомобіль. Шукаємо додаток тока, дану станцію та запускаємо процес заряджання. Почали процес заряджання. Ви можете бачити, що в попередніх серіях, коли ми знімали ЧДМО, швидкість була 4 км на хвилину. Зараз швидкість 6 км на хвилину. А я скажу вам чесно, що це не є максимальна потужність. Я подивився на станції, зараз машина приймає 70 кВт, але може й більше. Це залежить дуже від великої кількості факторів, тому я думаю, що така потужність теж є достатньою. Ми знов змінили локацію. Це станція виробництва ND Group в Білінгу Екофактор. Всі, хто проживає в Києві, знають цю станцію, так як довгий час вона була найпотужнішою станцією у Києві та видавала до 80 кВт. Коли я придбав свою першу електричку, я також приїжджав сюди перевірити швидкість свого швидкісного порта. Також, хто ще не знає, така станція на 90 кВт була встановлена в Білій Церкві. Ну що, спробуємо зарядитись. Станція зараз дає 60 кВт, але моє авто зараз заряджене на 70%, тому повну потужність поки що ми не отримуємо. Ми не змогли пройти повз таку подію для всіх електромобілістів з різними портами для зарядки. Новий оператор VIVAT відкриває новий хаб на 4 станції, який знаходиться біля телевежі на вулиці Ільєнка. Дана станція має 3 зарядні роз'єми GBT, ЧАДЕМО та CCS2 комбо. GBT на 80 кВт, ЧАДЕМО на 50 та CCS2 комбо на 100.
120 кВт, але зараз в тестовому варіанті до 80 кВт. Зараз хаб знаходиться на тестуванні, але незабаром ви знайдете їх в одному з найпопулярніших українських білінгів. Виходячи з характеристик станції, на даному хабі можливо заряджати одночасно на швидкій зарядці до 8 автомобілів. Ця локація досить зручно підійде автомобілістам, які працюють в центрі та живуть на Святошина, Оболоні, Виноградар, Києво-Святошинський район, Троєщина і прямують до центру, а ввечері додому. А тепер ми хотіли вас познайомити з Олександром. Олександр є представником нового зарядного оператора «Віват». Олександр, розкажіть нам, будь ласка, ви вже, правда, нам розказали деякі інсайди, які ми ще не можемо сказати, але хоч трошки поділіться з нашими підписниками новою, дуже важливою інформацією для них. Всім привіт, мене звати Олександр, являюсь представником молодої компанії «Віват». Ми, як компанія, плануємо розбудувати першу в Україні мережу хабів для зарядки електромобілів. У нас є наявна інфраструктура для цього, електричні потужності, площадки. Плануємо якийсь адекватний термін дати можливість володарям електромобілів та власникам їх мандрувати Україною. Та плануємо дати можливість не перейматися стосовно стану зарядки батареї вашого електроавтомобіля. Найближчим часом чекайте від нас дуже гарних новин. Ми будемо закривати один напрям по Україні. Рівно, ми їдемо до вас. Наприкінці я особисто від себе хотів би подякувати зарядному оператору «Віват» за те, що вони однаково відносяться до всіх електромобілістів, оскільки на кожній станції є потужний конектор GBT. Дякуємо вам, Олександр. Ми не могли не звернути увагу на станції ще одного українського виробника. Річ, звісно, йде про станції у Дживі. Ми не можемо вам зараз показати конкретну станцію з роз'ємом GBT, так як на території Києва їх поки що немає. Але ці станції є досить вже популярні на Західній Україні. Декілька варіантів там вже встановлено. Мій друг Іван перевіряв таку саму станцію з роз'ємом GBT у місті Львів, а я тестував таку станцію у місті Івано-Франківськ. Обидві зарядні сесії відбулись з першого разу. Швидкість у Івана доходила до 93 кВт. Я досить тепло відношусь до цього виробника, адже саме вони перші відгукнулись на наше прохання та допомогли нам налагодити роботу з перехідником ЧАДЕМО саме на їхніх станціях. Але краще за мене скажуть електромобілісти, які надають велику перевагу для заряджання свого електроавто саме на цих станціях. Ні, Денис, так не цікаво. Я пропоную зробити це правильно. Іван, ти куди? Так, ми у Львові, і це нова зарядна станція UGV в білінгу Go2U. Станція здатна видавати до 120 кВт. Має порти GBT, ЧАДЕМО, CCS2 та повільний Type 2. Моя перша електричка ID4 китайського виробництва має напругу батареї до 400 вольт. Обмеження струму в стандарту GBT-DC є в 250 ампер. І помножити одне на інше, маємо, що ID4 китайського виробництва заряджається приблизно до 100 кВт. На практиці на цій станції я заряджався 93 кВт. Що склало від 12 до 85% 44 хвилини. Чудовий результат, і ми заряджаємося далі. Варто відмітити, що цього разу потужність зарядки склала 95 кВт на годину. Та час зарядки від 18 до 80% склав 32 хвилини. В
цьому відео ми показали вам швидкісні зарядні станції з роз'ємом GBT, показали процес заряджання вашого електромобіля та протестували основні модели. Але не все так радісно, як виглядає на перший погляд. Дійсно, в такі непрості часи оператори та виробники зарядних станцій дають нам вільно заряджати наші електромобілі. Та зробили великий крок для цього. Але цього не є досить. Вже на багатьох локаціях з'являються черги. Люди просять встановлювати більше станцій, більше конекторів, давати більшу потужність. Як простий електромобіліст я це розумію, але я також знаю, скільки вартує таке дороге обладнання. З кожним місяцем продажі авто з Китаю б'ють нові і нові рекорди. Але за статистикою лише 10-15% заряджаються на публічних станціях. Тому, електромобілісти, я закликаю вас заряджатись на публічних зарядних станціях. Своїми зарядками ви покажете дійсний попит, а як знаємо, попит і зробить нормальну пропозицію. А ми, в свою чергу, продовжуємо пошук нових ідей для вашої першої електрички. Підписка, вподобайка, дзвіночок, коментар. Також внизу посилання на наш телеграм-канал, де ви зможете з нами спілкуватися. Па-па!